Усім привіт! Це програма «Як це мене звати?» Тимур Мірошниченко. Сьогодні я вирішив завітати до ресторану, але не тільки для того, щоб смачно попоїсти, а для того, щоб побачити, як все це влаштовано зсередини. І більше того, мене цікавить поняття молекулярної кухні, адже до цього я чув про це лише у кіно. Поїхали! Сьогодні у програмі ви побачите, як така свічка може бути їстівною. Я припрошаю, з чого вона, якщо її можна з'їсти? Як виглядає попкорн з гречки? Якщо хтось колись куштував гречений попкорн, я чекаю від вас листи на адресу нашої програми. Та як сік айви перетворити у жовток? Хай Бог милує. Я буду ще. Доброго дня. Доброго дня. Скажіть, ви у нашому ресторані першого разу? Перший раз, я так розумію, що я взагалі перший сьогодні у вас клієнт. Так, ви так? Сьогодні перший гость, так, і чоловік. Тому для нас це теж дуже... Це гарна прикмета? Так, гарна прикмета для нас, тому що приємно нам пропонувати гостям найкращі українські традиції. Ну і більше того, мені здається, коли кіт зустрічає на вході, це точно гарний ресторан, правильно? Так. Я пропоную вам пройти і покажу вам, які місця у нас є. Найкраще, будь ласка. Найкраще. Давайте. Будь ласка, проходьте. Найкращий столик для вас. Дякую. Будь ласка, основне меню для вас і барна карта. Усі подробиці нашої кухні вам розповість офіціант. Дуже дякую. Приємного відпочинку у нас. Зараз ми будемо розкладати свіжі випрані скатертини, які приїхали до нас зранку. Я можу в дві руки взяти 11 келихів, але дехто, я впевнена, може й більше. Добрий день. Добрий. Мене звати Наталія. Сьогодні буду вашим гастрономічним консультантом. Ви готові замовити? Так, Наталя, знаєте, насправді дуже великий вибір, дуже так все смачно, принаймні, написано, але ось щось мені так підказує, що треба взяти дегустаційний сет. Тут всього і багато, що це. Чудовий вибір, дуже цікаво, дуже будуть здивовані і варто спробувати. Я так розумію, що це якраз таки молекулярна кухня. Це елементи молекулярної кухні, так. А що це таке молекулярна кухня? Ну, це хімія, фізика на кухні. Дуже цікаво, так. Я спробую. Чудовий вибір. Дякую. Дякую. Чотири види канапок, салат з м'яким мусом, вареники з кров'янкою, картопляна сфера, реберця кролика, м'ясо на вугіллі, солодке яйце. Привіт! Мене звати Сергій Шинкарчук. Сьогодні ми будемо годувати нашого ведучого Тимура Мірошниченка саме цим набором страв. А допоможе мені в цьому шеф-кухар Ярослав. Ярослав, доброго ранку!
Чесно скажу, я нічого не розумію, як це буде виглядати і з чого воно складається, але точно знаю, що ви мені допоможете. Так. З чого будемо починати? Начнемо з першої нашої позиції, яка у нас на стрічці, це 4 види канапок. 4 види канапок. Так. Тимур, готуйся, зараз буде 4 види канапок. Нам понадобятся такие вот воздушные канапки. Это первая начинка – это чесночное пюре, перебитое сало с зеленью. Так, и туды. Да. Завершающая наша канапка. Хочу вам презентувати нашу їстівну свічку. Я перепрошую, з чого вона, якщо її можна з'їсти? З вершкового масла домашнього. Да, ви що? Прямо сюди. Сюди. І потім можна підсмажити трошки. Я насправді думав, це для романтики. Будь ласка, для вас 4 види канапок. Здається, що йому подобається. Щоб йому не подобалося. Какова ідея відбору продуктів і на що ми звертаємо увагу? Це коли наступає сезон, наша задача максимально показати продукт, розкрити його во всіх своїх вкусових качествах, при этом оставить всі полезні вещества в ньому. Поэтому наша задача в первую очередь найти забытый продукт и показать гостю, миру, что он есть и он всегда есть. Следующее наше блюдо – это салат. Козий мусс с вяленым мясом кабана, печеной тыквой и безе из свеклы. Это козий сыр. Наша задача – хорошо встряхнуть. Дальше мы выкладываем печеную тыкву. Это отварная свекла. Она варится в меде с пряностями и вином. Дальше у нас маринованные артишоки, жареные на гриле. Нарежем тонкими слайсами вяленое мясо. Кабана. Кабана. Да. Сладость у нас придают цукаты из зеленого грецкого ореха, который еще, вот если в детстве молочный. Разбивал орех, он внутри еще такой молодой и нежный, да? То это еще ранее, вот только-только он появился. И личиновидно сформировалось. Да, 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 да. И вот, пока оно мягкое внутри, его срезают, потом зачищают от кожуры и варят в таком сладком сиропе. Варят, варят, варят. И получается, что это кожура и все, что там внутри, она получается съедобна. И есть свекольное безе. Буряковое безе. Так, буряковое безе. Мы его ломаем на непроизвольные формочки и выкладываем. Когда ты ешь, первое ощущение, что ты ешь просто безе. Но потом резко вкус свеклы. Я думаю, что совсем скоро я завершу карьеру в программе «Якция» и перейду на кухню. По-перше, це смачно готують. По-друге, можна з'їсти бурякове безе. Наше буде готове. Та-дам! Я так розумію, що ось безе – це якраз це молекулярна історія, так? Так. Ага. Це просто істина. Дякую. Безе. С
сама будівля, в якій знаходиться ресторан, має дуже давню історію. Це єдина будівля, яка збереглася на Андріївському узвозі після великої пожежі 19 століття. У нас є і такий живий дух у ресторані, тому що це дерево, яке ми бачимо, і воно є живим. Ми можемо вже побачити на сьогодні бруньки, які розпускаються весною. Далі ми подаємо наші варенички. Для цього нам понадобиться луковий бісквіт, який ми зараз приготуємо в мікроволновці. Це швидко, удобно і вкусно. Такий бісквіт, який готується в стаканчике за 40 секунд. Якщо у вас є зайві 40 секунд, ви можете приготувати вдома цибульовий бісквіт солоний. После чего соус грибной у нас используем сморчком. Эти сморчки мы купили у бабушки, которая не знала, что такое сморчки, и продала ее за копейки. Хотя на самом деле это очень дорогой продукт, который ценится даже дороже, чем трюфеля. Дима, почему такая назва, а так дорого кушать? Варенікам. Гречаний попкорн готується так само, як і звичайний, звичний для всіх попкорн. Не зовсім. Можна проділити некоторі махінації з ним, заморочитися. Його потрібно спочатку сварити, потім потрібно висушити, а потім пожарити. Якщо хтось колись куштував гречаний попкорн, я чекаю від вас листи на адресу нашої програми. І завершаючим нашим блюдом будет это наша молочная пена, которая, в принципе, это та же сметана, да? Но уже в таком вот воздушном состоянии. А сейчас мы приготовим картофельную сферу. Это по-нашему, по-домашнему сразу. У нее получается аромат костра, и в то же время образуется такая себе оболочка. Мы выкладываем нашу картофельную сферу, используем здесь сметану на твердое за счет агар-агара. Мы ее зажарили. Сверху выкладываем пеной, но уже не молочной, а из бекона, то есть из копченого сала. Сделали наше черное мясо для того, чтобы сымитировать кусочек угля. Мы заканчиваем полностью наше блюдо. У каждого блюда есть подгарнировка, гарнир, да, то есть мы полностью скомпоновали наше блюдо как самостоятельное целое. Поэтому на отдельной тарелке мы выкладываем пюре из зеленого горошка. Из чего вони? Это палочки из зелени, которые высушиваются, а потом жарятся во фритюре. Укропка либо петрушка, да. Заключающее наше блюдо – это сладкое яйцо. Сладкое яйцо? Да. Птичье молоко с соком из айвы. Это белок, смешанный с сахаром, с добавлением небольшого количества желатина и сливок. Получается вот такое вот воздушное безе. После чего мы
отправляем наш крем в холодильник. И вся магия начинается вот здесь. Когда мы опускаем замороженный продукт, мы опускаем в теплую. Ярослава, я скуштую. Да. Его нужно проткнуть и постараться, чтобы взять и крем, и соус. Так. Так, давай. Завжди потрібно ось скуштувати страву перед тим, як власне її подавати. Я маю на увазі не ту, яку зараз винесуть в залу, а хай Бог милує. Я буду ще. Тім, вибач. Солодке яйце зараз не для тебе. Серьёзно. Дякую. А що ти з праскою ходиш тут? Ти, мабуть, що і чому знав, ти в формі? Але сьогодні твої страви готував за допомогою, звичайно, шеф-кухара Ярослава, саме я. Я чогось не знаю? Ні-ні. Професію? Ні-ні, я, звичайно, не кину тебе. Але з радістю подивлюсь зараз вже ось тут, як ти будеш готувати наші страви. Тоді презентуй. Це чорне м'ясо з пюре з зеленого горошка із землею та соусом. Ось ця земля? Ні, це соус, ага. А земля там є трішечки під м'ясо. Ага. Ось так. Та-дам! Нічого собі. Ну, сідай. Дякую. Я не проти. Як так сталося, розкажи мені. Завжди хотілося скуштувати і спробувати готувати такі речі. Між іншим, хотів спитати тебе, як тобі кухня із елементами популярною? Я тобі точно можу сказати, що в житті нічого подібного не куштував. Начебто такі звичайні для нас продукти, страви, так, а виглядають і смакують зовсім по-іншому. Я тебе дуже розумію, тому що ніколи в житті я ще не готував нібито звичні страви у такому вигляді і у такий спосіб. Як то кажуть? Вони тут. А, смачно. Угу. Ну, відріж ти мені те. Так, на. Можу лише додати, що, я так розумію, не потрібно боятися експериментувати, так? Експерименти на цій кухні тільки вітаються. Тому раджу і тобі, і нашим глядачам не боятися експериментувати. Приємні сюрпризи. Думаю, що продовжимо вже за тиждень. На Першому національному. Бувайте. До зустрічі.